гарними вихідними вирішив прогулятися лісом і виставити вам це відео, щоб побачили ви красу природи та нас тут оточує. Вон воєнна дорога стара, Петонка у нас називається. Колись тут стояли ракетні війська. Вон дорогу мені перебіг зайчик. Я побіг, пішов за ним шукати його в траві, а так його не побачив. Він там гарно сховався. Так він знайшов і повернувся до машини. Там це ліс, ялиночки кругом. Дуже гарно, дуже багато вологи, зелені. Але ідея таки знайти грибочка. Пробігав багатим лісом, багато різних грибів бачив. Але хороших стійних грибів так і не знайшов. Чорний ліс таки не віддав свій багат для мене. Обійшов всі місця, де мав надію зустріти білого гриба, козаря. Червоного. Червоний то ще зарано, вони у нас з'являються під час жнив, коли вже приходять припарки, жари. А так у нас поки що йдуть дощі і мусонний період. Тут дуже приємно, дуже комфортно. Ну, деколи інколи комарики налітають. Не провести час в лісі це. Дуже класно. Повітря, чистеньке повітря. Все кругом молоденьке. Свіженьке. Дуже гарно. Рекомендую, якщо є вільна хвилинка, вибігати в ліс. Хоча б пройтись. Це також додає дуже багато. Thank you.